як ми не дивилися, ця дитина, вона, ну, пані Юлія, вона не підпадає по закону під дію державної субвенції. І, на жаль, за державні кошти ми не можемо купувати її житло. Я звернувся з листом і з особистим проханням до голови міського Погорілівської сільської ради Потаніна Андрія Леонідовича. Разом з Андрієм Леонідовичем я приїжджав туди, де дивився той гуртожиток, де мешкала колись пані Юлія, коли була дитиною. Я звернувся до Андрія Леонідовича, щоб він допомог у вирішенні цього питання. І Андрій Леонідович мене запевнив, що питання може бути вирішено, і воно буде вирішено. Так, Андрій? Так. Будь ласка, якщо є що сказати, тому що я розумію, що там були певні конфлікти, але... Якщо дозволити, може з місця, чи треба дати? Так. Питання Андрій Леонідович, міського Погорілівської сільської ради. Я хотів би, шановний пан, може обмежити в кількості там негативу, який був під час обговорення, все-таки вердикт, який ми депутатським корпусом для себе прийняли, це ми повернемо квартиру, яка кімнату, вообще, ну, гуртожитку, та, яка належала сім'ї матері. Це ж якщо... В якому стані таке? Зараз це у нас приміщення амбулаторії, ми будуємо нову амбулаторію в селі, і для того, щоб не було ніяких інсинуацій там чи спекуляцій з цього приводу, ми вирішили для себе ще 2 роки тому, депутати є тут підтвердження, роздати всі кімнати дітям, які стоять на основі, їх 13. Для того, щоб не піднімати попередні 2 сесії і наші спілкування з Володимиром Короленко, я можу сказати одне, що як тільки ми здамо в експлуатацію амбулаторію свою, то 8 кімнат там є, які зараз в задовільному стані цих ремонту, ми надамо дітям, які стоять в чергу, і сім'ї Юрія Короленка, звісно, отримають свою кімнату. І в цьому випадку те, що ми говоримо. Мене дуже бентежить всі питання, двоє, четверо. Ми своє виконуємо. Те, що навіть батькам Юлії рідним не належало. Тому що гуртожиток був, кімнат було 16, а прописаних людей там було, працівників нашого радгоспу, 102 людини. І роздавалися кімнати згідно тому, хто на той момент в них проживав. Оскільки матері Юлії не було наявності, то звісно, що кімната в родині не було. Це якщо коротенько, і якщо не вдаватися в підробиці нашого спілкування і знайомства. Будь ласка, заводити один стріл, поговорити у вас 13 дітей, нам зараз потребують жилье. За це время ви хоч одному ребенку зробили жилье? Ми почали зараз шевелитися після того, як я почав говорити о тому, що у моєго ребенка був свій гуртожиток, і коли попередники з ваших слов приватизировали ее жилье, вы сказали, здесь не наше жилье. А сейчас вы предлагаете вернуть ее же жилье, только она сейчас с 3 детьми будет жить в комнате одной. В одной стороне коридора будет туалет, а в другой 5-квадратная комната для того, чтобы готовить кушать на 13, как вы говорите, детей. И одна с 3 детьми. Давайте этот вопрос решать по-другому. За столько лет вы ничего не сделали, я вам обращаю. За столько лет я работаю сельским головой. За столько лет вы ни разу не позвонили, не сказали, ваша очередь подошла или что-то. А очередь недолго не дошла, если так, то тебе социального житла у нас на данный момент нема. Я слышал, что говорится о очень больших цифрах, которые перечисляются на область и на год. Я прошу сейчас решить этот вопрос в пользу ребенка. Выделить ей сейчас жилье, либо отдать ей финансовую допомогу, они уже что-то добавят и купят себе квартиру. Я зараз буду відповідати за свою сільську раду чи за державну програму взагалі. Якщо за державну програму взагалі, я не державний державний. Я ще сподіваюся. Я прошу не перетворити це на нотарну. Нам опять буде балаган. Давайте дотримуватись яких прав, щоб не було так, як було там на сесії сільської ради. На даний момент проблема була в чому? Що мати... Вона зникла безвісти, да? Вона проживала в кімнаті. Ви з самого початку претендували саме на повернення кімнати.
Але потім, коли ми розглядали певні інші варіанти, там дійсно можна було розглянути питання, там у вас як соціальне житло обліковується там заброшена якась там хата. Але, ну, на жаль, законодавство не дає можливості, ну, цю хату надати там пані Юлі. Так намного лучше иметь свой участок, свой туалет и свою кухню. Ну, дивіться, пане Сергій, вам пропонували участок, тому давайте, Андрій Леонідович, я до вас звертаюсь, ця пропозиція ще в силі, можна виділити? Ця пропозиція в силі, часто. Цілком, участок. Участок не знімає знову ж з обліку Юлію Коваленко. Ні, дивіться. Ми що дивимося? Дивіться, є черга, є житловий кодекс, так, да? Згідно цього, ви виділите ту кімнату, яку ви обіцяли. Але додатково це вже не стосується житлового кодексу. Ви ж можете, ну, кожна людина, і я особисто, і кожен може звернутися про те, щоб виділили участок. Можна піти на зустрічі додатково до цієї кімнати? Ми розглянемо це питання. Виділити цей участок. У вас є там земля? Ну, землю треба буде робити детальні плани, звертатися в архітектуру. Не так швидко це буде зроблено. Як вони розпорядяться, це вже їх питання. Так. Чи вони його продадуть і на ці кошти там купують житло, чи будуть будуватись. Але на додаток до цієї кімнати, у вас є можливість виділити? Ми будемо шукати цю можливість, тому що на момент нашого спілкування першого з депутатським корпусом був запропонований участок. У нас є черга атошників, які в повному обсязі отримали тепер 56 ділянок земельних. І в той момент у нас була кількість ділянок більша, ніж заяв від атошників. На той момент можна було спокійно видавати цю земельну ділянку. Відповідь була ні, категорично. І справедливо, мабуть, будуть виділити дітям всім, які стоять в цьому списку. Ну, для цього потрібно робити тоді детальний план території, це деякий час займе земельна ділянка, і питання затягнеться до нового. Сама земля, ну, в межах села є для того, щоб нарізати. Давайте говорити добре, для всіх дітей вашого треба села. Треба робити детальний план і дивитися після детального плану, після того. Тобто це, ну, детальний план, це близько там півтора-два місяці. Ну, десь так, да. Ну, і плюс виготовлення проєкту, це ще десь місяць. Ну, по півтора, плюс погодження архітектури і будинок виріг. Ну, тобто, дійсно, щоб ми не прив'язувалися до вирішення питання однієї числі це розписка. Давайте тут, я не знаю, підпишіть меморандум. Ми ж проголосували, ми ж були на сесії, коли ми сиділи депутати, ми нам коли предложили міра 3, ми согласилися на це. Потом депутаты сказали, что в течение двух дней дадут нам ответ. Прошло три месяца. Сейчас говорится о том, что мы опять будем рассматривать. Вот это вот опять продлится еще на 13 лет. Пане Сергій, мне надо якщо говорити про мира 3, то воно, я так розумію, стоїть на обліку як соціальне житло. Просто стоїть як комунальна власність громади. І, на жаль, не можуть її віддати. Зачем тогда было мне это показывать и обещать? Ви вдвоем мне об этом пообещали. На той момент мені Андрій Леонідович сказав, що питання вирішується і буде вирішено. Що відбувалось на сесії, я свідком не був. Сесія була зірвана. Нехай вони розповідають. Ви знаєте, відповідь у вас є, що ми взяли 14 днів на те, щоб вивчити це питання. Черга, яка складається ще з 9 людей, повинна була опитана, запропонована, тому що це знову порушення норм, які я буду нести. За те, що ви 10-й в черзі, окажетесь першим. Але при вивченні юристами цього питання виявилося, що на порушення житлового кодексу, порушення прав вашої юридичної людини. Я хочу, щоб ви зглянули її в глаза просто. Я вам говорю серйозно, на основі писання. Хто обіжає сироту, за того вступиться Бог. Я вже ждав, 16 років, зараз починається ті ж самі обіцянки. Ви ходите, добиваєтесь своєго, зараз почали давити. Їй предоставляють кімнату. Ну таке було і в той раз. Все, їй предоставляють кімнату, тоже положено по закону. Сергій, задержите. Ви предоставляєте зараз кімнату, в одній стороні кухня 5 кв. на 13 років, в другій стороні. Та кімната її, яка на ній закріплена. Коли ви забрали її, а не зараз, коли ми підняли цю кухню. Зараз я говорю о жилье. Ніхто нічого не забирав. Как это? Как не забирали? Вы же сказали, что подрядники приватизировали чужие люди хату. Есть документы, подтверждают. Ну, а вы были рядом, Сергей, да? Сергей Вячеславович. Вы же сами где сказали. Где вы были, когда я еще раз, шановные.
Шановні, Сергій Вячеславович, затримайтесь, будь ласка, нам не необхідно прийняти рішення. Ми рухаємося в цьому напрямку. Якщо ви відмовляєтесь в цьому напрямку... Рішення, скажіть, да, у нього буде жилье, я буду спокійно душу. Я ще раз говорю. Я спеціально, щоб це не було якихось домовленостей в кабінетах. Я запросив під пресу, я запросив публічно сільського голову, запросив вас, сам беру тут участь. Ну, я ще раз говорю, ми рухаємося цим шляхом, що коли висвобождається кімната, ви отримуєте кімнату і паралельно робляться участки для всієї черги в селі.